все, капець. Ні, я думаю, що ні. Небіжчик встане і скаже: хлопці, мені тісно. Чи можуть родичі нести труну чи хрест? Напевно, таких заборон церковної щодо церкви немає. Я думаю, що можуть. І в мене в історії було таке, що я свого дядька ніс. Я ще не був ні діяконом, ні священником, але прийшлося, бо нема кому. Покійник може зашкодити вагітній жінці чи дитині, які є на похороні? Ніяк. Ну, тобто, ми ж жили з тою людиною. Тепер вона в іншому стані. Що вона може зробити? Якщо вона до цього не робила, то і в цьому стані нічого не зробить. Тут питання стресостійкості. Похорон – це завжди такий стан неприродній, так? Людина покликана до життя. Коли ти стикаєшся з людиною, яка не рухається, це може бути травмуючим для батьків, для дітей. Тому не потрібно змушувати, я так думаю, не потрібно змушувати. Ходи на цвинтар там, чи ходи на похорон. І для дітей це зовсім інший певний підхід. Чи треба закривати дзеркала тканиною, якщо покійник в хаті? Я чув таку штуку, що щоб душа не заблукала в тих дзеркалах, або щоб не відобразилась в цих дзеркалах. Але насправді душа не ходить між нами. Тобто вона підноситься зразу до Бога, це не є проблема, все може бути відкрито. Просто у людей є от така чи традиція, чи це як забобон, навіть не знаю, як назвати. Але людина завжди на що не може відповісти дуже легко, придумує собі якусь штуку. Тому немає ніякої в тому потреби закривати. Закрито, не треба здирати. Не закрили? Окей, все добре. Ще ні разу дух не показався нікому в дзеркалі чи в вікні. Як гідно вшанувати покійника в приміщенні? Я собі приходжу, стою так, щоб мені було комфортно, зручно, помолився і відходжу в бік. Тобто не придумую собі ніяких там виявів якогось більшого вшанування чи страху. Я з тою людиною вчора міг бачитись. Я ось собі деколи думаю, от хлопці зараз на фронті, вони зараз що мають робити з покійником? Так? Все закривати, все бігти, бо тіло занесли чи ще щось. Тобто вони віддають шану. Зразу йде молитва, зразу йде якесь співчуття, як кажуть, миють, так? Прикрашають, так одягають. То чого його ховати чи десь комусь щось ховатися? Потрібно піднімати труну тричі над порогом? Не потрібно, але так теж роблять. Бо поріг – це така річ, чомусь так завелося, що ми його маємо пієтет. Через поріг не передавай, ще щось. Навіть християни, я там з людьми чи ще щось. Отже, зайдіть, хоче мені щось дати, я мушу крок стати, щоб заспокоїти всіх. Ну, під порогом колись так ховали, ще якісь духи там казали. І тому поріг – це якась така межа, яка для людей, напевно, потрібна, щоб її також перекрити. Я кажу, якщо ми не маємо питання «чому», от відповідь, чому ми це робимо, ніхто не знає. Просто щоб задовільнити, так, щоб виконати якесь правило, тоді людина стає спокійнішою. Я думаю, що не треба цього забирати. Це не потрібно робити, і я думаю, що там, де такого не роблять, це не є неважний похорон, чи з тою труною, чи з тим небіжчиком щось станеться. Його не постукали, а просто винесли. І він зараз встане і каже: «Верніть мене назад», такого не буде точно. Але якщо роблять, окей. Потрібно класти сокиру перед входом, щоб душа не повернулася. Ні, ну чесно, зараз ви живете в 15-поверховому будинку. Де ви знайдете сокиру? Типу, я йду на похорон, беру в епіцентр і сокиру купляю? Ні, я думаю, що це просто вже ні. Можна дивитись на похорон з вікна будинку чи машини? Ну, дивіться, я собі вийшов, і тут похорон йде. Ну що, я маю собі очі закрити чи там втікати? Знаю, ясно, що в селі, коли є хата одноповерхова, тобто ти не на 13-му поверсі, ти вийдеш, так, бо ти поважаєш ту людину. Тобто, коли вона була жива, ти хотів привітатися. Коли вона померла, ти вийшов, шанував процесію. А ховатися не бачу в тому сенсу. А може небіжчик тебе забере через 30 років? Подивись на нього. Тобі 70 років, тебе через 30 років він забере. Тож класно, ще 30 років точно прожити. Ну, це жарт, звісно. Не мають вони такої влади. Та небіжчики не мають влади когось забирати. Покійника потрібно нести лише ногами вперед? Це вже більше традиційно, так, що виносять ногами вперед, бо хтось мені казав, що він не обернувся, не зайшов до хати. Ми ніби з тою людиною є, ми з нею спілкуємося. Коли ми живі, ніхто не каже, виходь задом наперед, чи передом назад. Тобто воно все відбувається якось природньо. Так само і тут. Ми собі ставимо, щоб небіжчика бачити. Так? Люди заходять і хочуть бачити лице. І так само труну виносять, що будуть крутити в хаті. Так? Тому от є от така традиція виносити ногами вперед. Але це не є якесь як правило чи потреба. На похороні не можна спати? Якщо я біля труни, то ясно, що не буду спати, бо чого я там сижу, щоб спати?
Але якщо найбільше в одній кімнаті, а я в другій і переночував, колись тіло людини тримали 3 дні. Так? Тобто це не так, як зараз. Сьогодні помер, завтра поховали, чи сьогодні помер, сьогодні поховали. А колись довше прощалися, так? Поки люди з'їдуться, поки цей, ну що в цю ніч не спати. Тобто дивно, не лягати біля нього чи там. Але я думаю, що це не буде якоюсь крамольною справою виспатися. Найдивніші звичаї на похороні із практики. Ми стоїмо на похороні, одного нашого священника батька ховаємо. Ну і отець старший, такий чоловік, і каже: о, хлопці, ви так приїхали здалека, очольте похорон, помоліться. Ну і ми, один священник очолює, нас троє співає, і ми занесли турну в церкву, і співаємо, чи Івана Монаха стихири. Та я собі співаю, читаю книжку. Відбувається щось біля панахідального столика, там так багато людей принесли щось, напевно. І там я бачу, що є якась тарілочка з горошками, там арахіс. Я вже потім бачу, що арахіс в цукрі, в шоколаді, арахат лукум. І щось там роблять. Ну окей, щось роблять, я собі співаю. І вони так обходять, цей чоловік старший, паламар, напевно, обходить церкву. І я роблю крок вперед, думаю, ну, іди до людей, та й щось робіть. Я не знаю, що я вам не заважав там пройти заді мене церковська. Я собі зробив крок вперед, і чоловік пішов. Я собі співаю, тут приносять мені тарілку перед мене. Я став, думаю, що робити? Ну, тобто, такі всякі штуки. Я думаю, візьму чи що? Я беру, а мені кажуть, ні, то не треба брати, то просто треба отак попіднімати. Я не знав, що робити. Дивна штука, ніколи такого не бачив. Але потім це ніби як коливо. Його на цвинтарі вже люди розбирали собі, так? Брали як якийсь презент, певно, чи що, не знаю. Ну, це було для мене дуже дивно, бо я не очікував, я собі співаю, читаю слова в молитовнику, і тут мені приносять, і таке якби пропонують, бери. Я думаю, труна, церква, бери. Та думаю, візьму, в долоньку заховав. Священники побачили збоку, посміялися, кажуть, то не треба було. Я кажу, добре, дякую, другий раз буду знати. Ну, такі якісь штуки. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.